Правосуддя по Кримському. 76-річного інваліда засудили на 10 діб арешту та ще штрафували. Кримсько-татарського активіста Сервера Караметова звинуватили в опорі поліціянтам. Хоча на відео затримання чітко видно, Караметов не опирався силовикам. П'ятеро поліціянтів скрутили його і запхнули до автівки, де утримували, не даючи змоги випити ліків. Чоловіка затримали вчора, коли він вийшов на підтримку заарештованого Ахтема Чийгоза з плакатом «Путіне, наші діти не терористи».